Ім'я британської соул-діви Емі Вайнхаус буде увіковічнено на Алеї Слави у Лондоні. За підтвердженими даними організаторів, прототип голівудського бульвару з'явиться вже цього літа у районі Кемден. І саме Емі стане однією з перших артисток, чиє ім'я буде закарбовано на новоствореній алеї. Нагадаємо, співачка мала власний маєток у цьому північному районі Лондона і була, за словами її батька, душею Кемдена. На початку літа особистою відзнакою у вигляді музичної платівки на Лондонській алеї слави серед інших також будуть відзначені Френк Сінатра і група Led Zeppelin за вагомий внесок у британську і загалом світову культуру. Що ж стосується Емі Вайнхаус, церемонія відкриття її пам'ятного знаку буде приурочено до відкриття меморіалу співачки у тому ж Кемдені у вересні 2013-го. Нагадаємо, Вайнхаус померла у результаті алкогольного отруєння у липні 2011 року. 14 вересня 2013-го їй могло б виповнитись 30 років. Саме в цей день буде відкрито бронзовий пам'ятник поруч із концертною залою «Roundhouse». Варто зазначити, про ідею даного проєкту стало відомо ще у червні минулого року, але донині точна дата відкриття пам'ятника не розголошувалась. А тим часом батько британської артистки продовжує роботу над благодійним проєктом Amy Winehouse Foundation, над яким за життя працювала його дочка. Міч Вайнхаус анонсував перший концерт фонду, що відбудеться у Нью-Йорку 21 березня. Будь-які подробиці майбутнього заходу поки що не повідомляються.